А як це зрозуміти? Оскільки, ну, скажімо, з сучасною мовою процентів, який я принесу плід? Як можна виміряти це? Чи можливо це виміряти, чи ні? Слово Боже чітко говорить, що наша ціль, ми повинні преображатись в образ і подобу Ісуса Христа. Оце і є оці проценти. Чим я більше схожий на Христа, тим мій плід більший. Можливо, хтось інакше розуміє, я розумію це так. Апостол Павло сказав, досягнув того, коли він сказав, щоб йому підражати так, як він Христу. Це означає, що він дозрів до певного високого рівня. І якщо хтось тут присутній може повторити ці слова чистосердечно, то слава Богу. Коли ми говоримо за зрілість і жнива, то я би сказав таке припущення, я читав цю думку, і вона мені дуже імпонує. Господь може пожати людину, віруючу людину, тоді, коли вона вже досягла, вище вже вона не досягне зрілості. Ви розумієте, про що мова йде? Господь виховує нас. Він хоче, щоб ми досягли цієї зрілості. І Він дбає про нас, як про своїх дітей. Але коли я вперто не хочу цього робити, або лінивий, або ще що, і доходить той час, ми не знаємо, але Господь знає, коли вже більше я нічого не досягну, і тоді Він може пожати нас. Таке можливо. А я думаю, що це вписується в загальному концепцію слова Божого. Уподоблення Ісусу Христу – це є наша зрілість. І я хотів би зауважити, знаєте, що, як тут написано про зерно чи інші які овочі, ми відрізняємося дуже сильно від того, бо ми маємо свою волю, ми є люди розумні. І наша зрілість залежить не від природних умов, як рослини проростають, дають плоди, а залежить від нас, залежить від кожного з нас. Як серйозно я до цього відношусь, щоб стати схожим на Ісуса Христа? Я вам признаю, що я вирощую тільки помідори, більш нічого не вирощую вдома. Ще кілька залишилось, висять уже негодні давно, бо вже мороз пішов. Але врожай був дуже добрий. І в той рік, і цей рік, слава Богу. І я, дивлячись на них, подумав, іноді і християнин може бути так. Залишився негодний вже нікуди. Але ті помідори б дозріли, якби довші дні були і тепло було. Це факт. Ніхто з цим не буде спорити. А від чого залежить, чи я дозрів? Дуже просто я буду закінчувати вивчення Божого Слова. Відвідування богослужень. І нехай ніхто вас не зводить, що вам один раз в неділю досить, а інші не цікаві. Я вам скажу, ті, хто не бувають на інших богослуженнях, той самий, хто проводить богослуження в неділю вранці і проповідає найчастіше, він проводить і в середу, і проповідає найчастіше. Чому причина? Чому я кажу відвідування богослуження? Саме тому я на протязі скільки десятків років я слідую за Господом, я це зрозумів. І стараюся не пропускати богослужень по можливості. Якщо є поважна причина, це друга справа. Якщо немає поважної причини, це не бажання уподоблюватись, бути зрілим для Ісуса Христа. І інші ніякі оправдання не можуть бути в тому. Звичайно, я ще не сказав про молитву. Саме тому ми і маємо і богослуження молитовне. І хотілося б, щоб ми могли подумати, що ми є відповідальні за зрілість. А жнива, коли я буду пожати, кожен з нас не знає. Господь допоможе нам бути дійсно відповідальними. Амінь. Амінь. Помолимось.